45 тисяч років тому. Пік пізнього плейстоцену – світ, де льодовики єдині архітектори ландшафту, а мороз – головний закон. Перед нами безкраї простори Євразії, від туманних скель Британії до крижаного Сибіру. У цьому царстві вічної зими виживання – це не випадковість, а щоденна перемога. І сьогодні ми пройдемо шляхом того, хто тримав цю землю в страху сотні тисяч років. Це не монстр із легенд, а просто мати, що намагається вижити. Печерна гієна Крокута спелеа. Своє ім'я вона отримала завдяки сотням знахідок у глибоких гротах, які служили цим хижакам родовими лігвами, а також кістковими архівами. Вона масивніша за будь-якого сучасного родича, 120 кг м'язів, подовжені кінцівки для виснажливого бігу та щелепи, здатні створювати тиск у сотні атмосфер. Це ідеальна машина для утилізації біомаси плейстоцену, чий ареал охоплював величезні території протягом сотень тисяч років. Мамонти – живі фортеці льодовикового періоду. Їхній метровий шар хутра та 10-сантиметровий підшкірний жир – це броня проти будь-якого холоду. Величезні вигнуті ікла працюють як природні бульдозери, вигрібаючи траву з-під багаторічного снігу. Для самотньої гієни ці велетні недосяжна гора м'яса – жива частина пейзажу, з якою краще не шукати прямого контакту. Печерний ведмідь – титан із характерним високим лобом та масивним кістяком. Офіційно він вважається майже 100% вегетаріанцем, чий раціон залежить від корінців та трав. Проте не варто спокушатися його мирною дієтою. Цей велетень цілком може змінити вподобання і не погребує соковитим шматком м'яса. Особливо, якщо це м'ясо поведеться необережно. У цьому мовчазному протистоянні поглядів працює суворий розрахунок плейстоцену. Енергія занадто дорога, щоб витрачати її на безглузду бійку за ковток води. Шерстистий носоріг. Два роги, передній з яких метровий клинок, здатний прошити хижака наскрізь. Гієна чудово знає межі своїх можливостей. Вона може бути терплячим переслідувачем або майстерним маніпулятором, але зараз не хоче йти на відверте самогубство. У світі великих звірів обережність – це єдиний спосіб дожити до завтра. Хижак – це насамперед тиша. Дикий кабан того часу
лютий та непередбачуваний противник. Але печерні гієни були не просто збирачами падла. Вони були активними мисливцями, здатними валити здобич, що вдвічі перевищувала їх власну вагу. Один точний ривок, одна помилка жертви, і розклад сил у харчовому ланцюзі змінюється миттєво. Вона забирає частину здобичі з собою. У цих звірів феноменально розвинений батьківський інстинкт. Печерні гієни доглядали за молодняком набагато довше за інших хижаків, перетворюючи свої лігва на безпечні дитячі садки посеред крижаного пекла. Сьогодні ці дитинчата лише голодні роти, але завтра вони можуть стати новими володарями цих лісів. Неандерталець – інший вид людини. Кремезний, витривалий, ідеально адаптований до екстремальних умов. Це не наші предки, а наші втрачені брати, чия епоха 45 тисяч років тому невблаганно котилася до кінця. Під тиском нових людей – Homo sapiens. Неандертальці перетворилися на релікти, що зникають у глухих хащах. Для гієни він найнебезпечніший конкурент за житло. Де кожна печера – це стратегічний об'єкт. Епохи змінюються. Мамонти, шерстисті носороги, великі гієни зникнуть, залишивши свої образи на стінах печер. Але сьогодні життя триває. Життя завжди користується щасливим випадком. Ці двоє вижили. І тепер, тримаючись разом, вони вже вчаться патрулювати власну територію, крок за кроком освоюючи спадок матері. Попереду ще тисячі років, протягом яких печерна гієна залишатиметься одним із найсерйозніших гравців у засніжених лісах Євразії. Доки в цих лісах блукають чуйні та сильні печерні гієни, велика зима плейстоцену продовжує належати їм. Адже в ньому, нещадному льодовому горнилі, виковується не просто вид, а сама історія виживання, що навіки закарбована в генетичному коді планети.